Добрий вечір. В ефірі новини на відкритому. В студії працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Сигарети за школою. Активісти провели розслідування щодо реклами тютюну. Здай кров та врятуй життя військовослужбовцю. На залізничному вокзалі відкрили нову кімнату відпочинку. Для кого вона? Хеллоуін близько. Які костюми обирають собі дніпряни? Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Немає матеріалів справи, немає запобіжної міри. Засідання апеляційного суду Дніпропетровської області у справі заступника міського голови Михайла Лисенка перенесли на невизначений термін. Причина – не прийшли матеріали справи. Прокуратура регіону просить збільшити суму застави із 600 тисяч гривень, як вирішила перша судова інстанція, на 29 мільйонів. Саме стільки, за даними правоохоронців, було вкрадено на ремонті центрального мосту. Нагадаю, Михайла Лисенка підозрюють в розкраданні коштів з міського бюджету, виділених на ремонт нового мосту та оборудці на 18 мільйонів гривень під час паспортизації вулиць Дніпра. Школярів агітують до паління, переконані волонтери та громадські діячі. Активісти звертають увагу, що магазини, розташовані поруч з навчальними закладами, розповсюджують рекламу тютюнових виробів. Така реклама може спокусити неповнолітніх до цигарок. Цигарки до уваги школярів. Волонтери звернули увагу на доступність тютюнових виробів для підлітків. Навчальні заклади буквально оточені лавками, супермаркетами та кіосками, які відкрито рекламують тютюн. Таким чином дітей заманюють до поганої звички. Громадські організації, в першу чергу, доносять до суспільства про те, що потрібно заборонити саме викладу тютюнових виробів і яскраву рекламу цих тютюнових виробів. Прикладом є Європа, де, власне, якщо ми прийдемось по магазинам, ми не побачимо викладку, тобто це, звичайно, просто написано тютюн, і, відповідно, ми тоді там можемо побачити, що є ті чи інші вибір асортимент цигарет, і, відповідно, тоді може людина придбати. Активісти наголошують, через те, що реклама тютюнових виробів заборонена законом, маркетологи все ж таки навчилися просувати товар людям. Це і підсвітка прилавків, спеціальне викладання пачок цигарок та, власне, розташування товару. Дуже багато шкіл поряд мають такі точки продажу цигарок. І що, дитина проходить повз такі точки, да, бачить, що це яскраво, що тут якісь подорожі, там ще, ну, часто використовують такі, знаєте, ілюстрації, там, де молодь, спілкування, вони ж там п'ють каву. Таку проблему громадські діячі планують вирішувати профілактичними розмовами з підлітками. Та в планах обговорити це питання з посадовцями та знайти рішення. Наша мета – якомога ширше поділитися інформацією з підлітками про те, що куріння насправді дуже шкідливе і що насправді не варто піддаватися такому впливу реклами, що, звичайно, для підліткової психіки вкрай складно. Наразі громадські активісти готують документи, аби офіційно звернутися до влади, аби ті протидіяли пропаганді тютюну. Марко Ручка, Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Здай кров та врятуй життя військовослужбовцю. Під таким гаслом у Дніпровському банку крові проходила донорська акція. Долучилися до неї рятувальники, але зелене світло було відкрито всім бажаючим. Рятувальник Ілля здає кров не вперше. Каже, захоплює той факт, що за допомогою його крові можуть врятувати чиєсь життя. Це особливо актуально, коли в Україні точиться війна. Перш ніж здати кров, радить добре поїсти та випити води. Коли був курсантом у Харкові, тоді на другому курсі я перший раз здав, і тепер кожен рік я здаю кров. Бувалий донор і Миколай Мацюкевич зізнається, відчуття як на пожежі. Практично те ж саме, що на пожарі. Як спасаємо людей, так і тут.
кожна така крапля безцінна. Як каже завідувач відділенням травматології міської лікарні номер 16, такі акції вкрай необхідні. Наша больниця є ургентною, і ситуація, коли потрібно переливати доволі великий об'єм донорської крові, виникає дуже часто, кілька разів в тиждень. Тим більше, що сьогодні на базі травматологічного відділення функціонує і служба хірургії кісті, яка працює в штатному режимі. І от іменно ця служба оказує допомогу постраждалим з зони ООС. Такі акції стали доброю традицією. Сьогодні за ініціативи 16-ї лікарні комунального некомерційного підприємства проводиться у нас чергова акція по здачі крові для надання допомоги тим хворим, які знаходяться на лікуванні в 16-й лікарні, а саме постраждалі антитерористичні операції і які отримували трансфузіологічну допомогу, тобто переливання компонентів і препаратів крові. Стати донором та поділитися краплиною своєї крові – акція безстрокова, тож долучайтеся і ви. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Цими днями весь світ відзначає День боротьби з інсультом. Тільки в Україні щорічно фіксують до 120 тисяч нових випадків захворювання. Близько 80% людей, які перенесли інсульт, стають інвалідами. 25 з них мають потребу в постійному догляді. Як вчасно розпізнати інсульт та запобігти інвалідності, дізнавалися журналісти «Відкритого». Інсульт – захворювання, яке розвивається через раптове припинення кровопостачання частини головного мозку. Як наслідок – загибель нервової клітини, ураженої ділянки та втрата функцій певних частин тіла. Найшвидший спосіб розпізнати хворобу – попросити людину посміхнутися, заговорити та підняти вгору руки. Существует континуум оказания помощи пациентам больным инсультом. Он включает в себя первичную профилактику, которая снижает риск возможного возникновения инсульта и подразделяется на терапевтическую и хирургическую часть лечения. Вторичную профилактику, когда мы стремимся снизить количество заболевших повторным инсультом. И реабилитацию раннюю и длительную позднюю реабилитацию. За словами медиків, серед найрозповсюдженіших причин інсульту – куріння, зловживання алкоголем, недостатня фізична активність та ожиріння. Мозок – це час. Золотий стандарт оказання адекватної медичної допомоги пацієнтам з ішемічним інсультом – це 4-4,5 часа в різних протоколах. Тому фактор транспортування, швидкої транспортування, доставки в спеціалізоване лікарне учреждення – це основний ключовий фактор успіху в боротьбі з інсультом. Лікарі кажуть, при інсульті порушується мова, чутливість рухової функції, зір, пам'ять. Вчасне розпізнавання ознак інсульту та звернення за допомогою збереже життя. Микита Доброславський, Константин Кесарь, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 1500 наливайок знесли у Дніпрі за останні 4 роки. Таку цифру назвали представники КП «Благоустрій міста». Вони забирають усі незаконні малі архітектурні форми на штрафмайданчик. Тим самим звільняють місце на вулицях. Також у 2017 році комунальники взялися за неоформлені газові заправки та ремонт доріг. Ми почали відновлювати територію міста, в частності, за це літо. Если вы обратили внимание, были отремонтированы достаточно большие площади тротуаров по центральному проспекту Яворницкого, были отремонтированы часть тротуаров на проспекте Поля, на Пушкина, на бывшей Дзержинского. Для українських захисників на Дніпровському залізничному вокзалі відкрили нову комфортну кімнату відпочинку. Тут воїни можуть перечекати між потягами, попоїсти, перевести дух та навіть скупатися. Як працює нова кімната та що там ще можна знайти – далі у сюжеті. Увага, шановні пасажири, на вокзалі станції Дніпро відкрився новий зал очікування для військових пасажирів. Таке оголошення звучить з гучномовця майже щогодини, аби якомога більше військових дізналися про нову послугу. Юрій з колегою тільки з поїзда повернулися з відрядження і просять не показувати обличчя. У Дніпрі в них пересадка чекати 4 години. Почули оголошення і вирішили скористатися послугами нового залу очікування для військових. Трошки комфорту завжди трошки допомагає психологічно і легше якби, там, переносити ці переїзди, переміщення. І, от, тобто приємно такі моменти в житті, коли
є капля комфорту в якомусь періоді часу нашого проживання. У Дніпрі зал очікування для військових переобладнали з приміщення для прийому офіційних делегацій. «Укрзалізниця» закупила м'які дивани, телевізор, одну кімнату виділили під камери схову. Ящики спочатку поставили стандартні, але їх довелося переробляти. Почали приходити з великими рюкзаками, ми зрозуміли, що нам треба щось переробляти. І ми тоді прибрали полички, зробили такі ще дві великі, це в одній шафі дві великі камери схову, там дві великі і прямо в тих шкафах. Щодня через вокзал Дніпра проходять більше сотні військових. Для зручності в залі очікування для них обладнали ще кухню і санвузол. У ванній кімнаті вони можуть прийняти душ, попрати свою білизну, якщо хочуть. Там є сушильна машинка, яка майже висушує вже це все. Також скористуватися кімнатою для приймання їжі. 5 років тому волонтери обладнали для військових на Дніпровському вокзалі пункт в загальному залі очікування. За звичкою вони йдуть туди одразу після поїзда. Тут їм теж розповідають про нову послугу. Ми пропонуємо їм прийти, подивитись і, в общем-то, продовжити перебувати тут. Ну, зал працює всього неділю. Тобто навіть менше виходить вот, по часу. Тому, звісно, не всі ще знають. Не всі ще привикли. У новий зал очікування поки пускають за документами. Потрібен військовий квиток, посвідчення учасника бойових дій на Донбасі і квиток на поїзд. Випадкових людей тут немає. Але на вокзалі припускають, що правила можуть змінити, аби зручно було всім пасажирам. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». Хеллоуін близько. Жителі Дніпра не відстають від святкових тенденцій і теж готуються до осіннього свята. Які наразі костюми у тренді та який мейкап личитиме найкраще, дізнавалися журналісти «Відкритого». Адміністраторка святкової студії Таміла Тупило каже, Хеллоуін цього року має фурор. Готуються до нього заздалегідь, деякі починають ще влітку. Одні прагнуть втілити авторські хорор-образи, інші віддають перевагу образам традиційним. В основному у людей таке достатньо стандартне розуміння Хеллоуіна, що це повинні бути якісь страшні костюми, що це повинен бути якийсь хорор, там, відьми, зомбі, дракули, якісь вампіри, тобто что-то такое стандартное. Но мы рады, что приходят люди и с другими образами, привлекают какие-то свои видения стандартних персонажей, і ми з удовольствием під це підстраюємося. Для довершення – спеціальний грим. Візажистка Юлія говорить, зазвичай обирають образи з відомих фільмів жахів, копіюють і мультяшних героїв. Щоправда, ця мертва наречена дещо стилізована. Материалы гипоаллергенные, кровь сделана на основе кукурузного крахмала, то есть ее и кушать можно, ничего не будет. Перевтілитися до Хеллоуіну вирішила наша колега Яна Степаненко. Поділилася, як воно бути в образі наречений сподобіччя. Образ мені сподобався, я бачила, як він постійно-постійно перевтілюється з нічого ось в таке. Трошки потягує, трошки незручно, але загалом можна ходити, але не весь день. Хеллоуін вже незабаром, в останню ніч жовтня. Він прийшов із-за кордону та поступово проживається в Україні. Дніпряни ставляться до свята неоднозначно. Це свято прийшло до нас з-за кордону, тому я думаю, що в інтерпретації нашого свята краще, як свято гарбуза з веселими костюмованими якимись сценками, але не обов'язково це якісь миші, якісь черепа. Я буду полувампіром, полувідьмою, ось, і готуюсь з молодшим братом. Йому 4 роки, він теж буде вампіром, і фотосесія теж у нас буде. Ні, ми особо не празднуємо цей праздник, іноді максимум вдома там ставимо тикви, свічі і все, так нікуди не ходимо. Якщо ви все ж таки прихильник Хеллоуіну, у вас залишилося не так багато часу на підготовку. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі у наступному ефірі.